божественні чесні дари Господу помолимось. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, спокійного і безгрішного у Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших у Господа просимо.